кожне помешкання українців під час війни має бути фортецею. Друзі, привіт! З вами Вікторія Царенко. У цьому відео хочу обговорити дуже актуальне питання. Що жителям України треба мати вдома, щоб пережити зиму під час ракетних обстрілів? Об'єктів критичної інфраструктури рашистами. Адже ні для кого не секрет, що рашисти, які вчиняють справжній терор населенню України, із приходом холодів посилять свої терористичні зусилля. Тому ми маємо бути готові до майбутніх труднощів, і кожен український дім має бути нездоланною фортецею. Отже, що в першу чергу нам знадобиться? Це запаси їжі, питної технічної води, медикаменти, наявність готівкових грошей, адже за відсутності енергопостачання магазини та аптеки або взагалі не працюють, або відпускають товар за готівку. Щодо води скажу так, що за відсутності водопостачання, звісно, буде організоване підвезення у визначені місця, але із таким сусідом не можна виключати і ядерного удару. І в такому випадку, ймовірно, доведеться з максимально можливою герметичністю будинку перебувати у помешканні. Тому раджу зробити свій дім своєю фортецею із відповідними запасами. Наступне, що знадобиться, це звичайний павербанк, який дозволить певний час підтримувати телефон у зарядженому стані. Було б непогано, окрім сенсорного гаджету, мати звичайний кнопочний телефон. Адже коли немає енергопостачання, мобільний зв'язок інколи або взагалі не працює, або працює дуже погано. А кнопочний телефон, крім того, що краще ловить мережу, ще може автономно працювати від декількох днів до тижня. Далі я б порадила мати вдома інвертор та акумулятор. У мене їх аж два. Один маленький із навантаженням до 200 Вт із маленьким акумулятором, що дає змогу під'єднати пристрої із невеликим споживанням, наприклад, зарядити всі гаджети, ноутбук, під'єднати до 220 модем. До речі, при локальних відключеннях світла підключення модему дуже виручає, адже мобільний інтернет не витримує навантаження і майже не працює. А через модем інтернет був відмінним. Не знаю, чи у всіх випадках це працює. Пишіть в коментарях, хто знає краще. Крім цього, в мене є другий інвертор із піковим навантаженням до 2 кВт, що дає змогу від автомобільного акумулятора зробити автономне енергопостачання до помешкання і з помірним навантаженням тривалістю до декількох годин. Це в першу чергу потрібно, щоб міг працювати сучасний газовий котел, який без електроенергії, на жаль, не працює. Для критиків, які скажуть, що сучасний котел не всі інвертори потягнуть, я відповім так. У нас недорогий інвертор із модифікованою синусоїдою та італійський котел. І якщо просто під'єднати штекер від котла до інвертора, то дійсно котел через декілька секунд перейде у аварію і не буде працювати. Але є хитрість, яка дає змогу працювати без особливих проблем. Перевірено на практиці. Кому цікаво, пишіть, розповім в коментарях. Так, йдемо далі. Від автомобільного акумулятора котел та інші невеликої потужності електроприлади зможуть працювати максимум до 10 годин. Все залежить від ємності вашого акумулятора енергоспоживання. Для більш тривалої енергетичної автономності ми вигадали наступну схему. Це автомобіль у якості бензогенератора. Звичайно, ця схема підійде тільки тим, у кого є автомобіль і знаходиться поруч із помешканням. Для цього треба інвертор під'єднати до акумулятора на автомобілі і або одразу, або коли акумулятор трошки розрядиться, завести автомобіль. І таким чином виходить, що ви споживаєте електроенергію від акумулятора в авто, який одразу ж заряджається від генератора автомобіля. І скажіть, чим кращий звичайний бензогенератор, який потужністю від 2 кВт коштує за 20 тисяч гривень? Плюс він деренчить набагато гучніше, ніж автомобіль. А по витратам палива, що генератор,
1-2 літри, що автомобільна, на малих обертах споживають майже однаково. У моєму випадку краще купити потужний інвертор за 2000 гривень, ніж 20 тисяч за генератор потрібно вітати. У кого є інша думка, я готова посперечатися у гарному розумінні цього слова в коментарях. Звісно, що треба запастися на випадок тривалого відключення світла бензином. Я приблизно порахувала, що навіть якщо буде повний блекаут цілий місяць, то я зможу пережити його, будучи частково із світлом. Для цього мені буде потрібно десь 3-4 літри на добу бензину. Адже для того, щоб нагріти будинок, треба десь 3-4 рази на добу по одній годині, щоб працював газовий котел на повній потужності. Тобто автомобіль буде працювати 2 рази на добу по 1,5 години. І видавати через інвертор електроенергію 220 вольт, щоб працював котел та інші важливі прилади в будинку. При цьому я буду підзаряджати 2 акумулятори автомобільним зарядним пристроєм швидкого заряджання. Таке я ще не випробовувала, але впевнена, що ця схема робоча і хочеться вірити, що вона не знадобиться. Але, як я спочатку казала, кожне помешкання українців під час війни має бути фортецею. Також непогано б мати сонячну панель для заряджання гаджетів. Я маю ось таку. Не раз її використовувала в горах, дуже виручала. Вдома один раз перевіряла за відсутності електроенергії, ставила на вікно, і коли сонячно, телефон заряджався майже як від розетки. Коли хмарно, заряджається, але повільно. Далі, бажано мати електропростирадло. Не варто витрачатися на нього по декілька тисяч. Ми придбали ще раніше, самі недорогі, по 300 гривень. Зараз такі вже коштують по 600. Але парочку взяти і все буде окей. У мене задача, щоб простирадло працювало не 10 років, а головне, щоб я змогла і моя родина пережити цю зиму. І недороге електропростирадло із цим справиться. У мене таке вже працює 3-й рік. І нормально. Діти, пес стрибають по ньому. Я дивуюся, як воно ще досі працює. Таке простирадло навіть від цього маленького акумулятора може працювати 20-25 хвилин, а достатньо і 15 хвилин побути в холоді, нагрітися, щоб було комфортно спати. Від великого акумулятора ще не експериментувала, скільки може працювати. До речі, акумулятор в цілях безпеки треба заряджати у окремому приміщенні, де люди майже не перебувають, адже пари під час заряджання дуже небезпечні для здоров'я людини. Я роблю це у веранді біля вхідних дверей. Далі. Звичайно, щоб в домі були сірники та запальничка. Щодо свічок, хто як забажає, оскільки вони зараз не дешеві. Я віддаю перевагу ліхтарикам. Бажано, щоб був налобний ліхтарик і другий із розсіюваним світлом. Я маю на звичайних пальчикових батарейках. Вставила пальчикові акумулятори і все окей. Також треба мати запас батарейок. Крім цього, треба мати радіо. Бажано, щоб вони ловили частоти не FM, а AM. Адже при блекауті чи інших надзвичайних ситуаціях вам потрібно буде отримувати інформацію від органів влади, що відбувається. Не можна виключити того, що окрім води і світла не буде також і газу. Тому треба мати газовий балон із комфоркою. Оскільки я заядла туристка, я маю їх аж 2. Ось такий, здається, кемпінговий на 5 літрів. Років 4 назад купляла його за 500 гривень. Зараз такий коштує близько 3 тисяч гривень. Дехто примудряється цей балон використовувати не тільки для приготування їжі, а і з допомогою якогось додаткового пристрою для обігріву приміщення. У подорожі на цьому балоні я готувала 3 на день. І його вистачало десь на тиждень. Також маю такий маленький туристичний пальник із змінним одноразовим балоном. Хоча
Деякі кулібіни примудрилися його заряджати і вдруге газом. Дехто радить таблетки з сухим спиртом. Я проводила експеримент, кип'ятила на такому воду. Посилання на відео скину в описі. Але це не дуже економний спосіб. Якщо ж не буде газу, то й котел не буде працювати. Як крайній варіант, доведеться в приміщенні поставити туристичний намет. Туристичні коврики і спати у наметі, в спальниках. Якщо в горах сплять таким чином, то в домі, за відсутності вітру, я думаю, що буде нормально. Тепер більше зупинюся на запасах води та харчування. У домі бажано мати запас питної води із розрахунку 1-2 літри на добу на одну людину. Також треба мати запас технічної води, яку кількість важко сказати, адже якщо унітаз треба змивати 100%, то посуд можна обгорнути, наприклад, там поліетиленові пакетики, і після їжі не доведеться витрачати воду. Щодо харчування, то треба мати консерви, крупи, сухарики. Я ось так у банку в погріб поклала, і вони дуже довго не псуються. Щодо аптечки, то основне, що там має бути, це бинт, пластир, спирт, лопарамід, активоване вугілля, жарознижуючі, протизапальні, знеболюючі препарати та інші індивідуальні ліки для потреб конкретної особи. Адже аптеки за відсутності світла можуть взагалі не працювати. При відсутності опалення в будинках люди будуть хворіти. Тому навіть не обговорюється тема про те, що в домі має бути теплий одяг. Крім цього, від людей Чернігова, Маріуполя, які пережили жахи, не мали ні світла, ні води, ні газу, я підготувала таку збірку речей, яку вони радять мати в запасі. Ручка та записник із занотованими важливими номерами телефонів. Це відскановані всі важливі документи, збережені на двох флешках та у хмарному сховищі. Зібрані у водонепроникний пакет, оригінали документів, годинник, багатофункціональний ніж, далі пилка, сокира, голки, нитки, дігтярне мило, термос, таблетки для фільтрації води, вологі серветки, мотузка, каремат під п'яту точку, туристична пічка, щепотниця, пакети для сміття, дощовик, ізострічка, скотч. Скотч потрібен, якщо раптом буде ядерний удар, для того, щоб заклеїти дверні та віконні отвори. Навіть якщо це пластикові вікна, щільно закриваються. Адже Рашка може ще багато неприємних сюрпризів нам зробити. Я дуже хочу, щоб ЗСУ давали їм таких прочуханів, щоб словосполучення «жест доброї волі» для них стало щоденною нормою. І останній жест доброї волі хотілося б, щоб був особисто від фюрера Рашки, де він жестом доброї волі відмовиться від усіх своїх повноважень і змушений буде визнати поразку та постати перед міжнародним трибуналом. Героїзму українського народу немає меж. Ми готові пережити заради перемоги багато невзгод. І трішки гумору, як зараз живуть українці. Діти зараз навчаються так. Урок перший. Зриває повітряна тривога. Другий, третій урок. Планове відключення світла. Четвертий урок. Може відбутися. П'ятий. Знову повітряна тривога. Якось так наші діти намагаються навчатися, тоді як ми, дорослі, граємо у квест, як зловити момент, щоб між повітряними тривогами і відключенням світла скупитися в магазині. Це погано, але ненависть до рашистів і віра в ЗСУ додає наснаги. І ти готова терпіти ще більші проблеми. Адже зараз найбільша радість у житті українців – це така тканина, яка усе частіше з'являється в окупованому Криму і на інших територіях Московії. Дякую вам за перегляд. Якщо щось не згадала, поправте мене в коментарях. У нас, українського народу, з'явиться найбільше в житті свято, яке, напевно, офіційно буде називатися «Перемога у визвольній війні із Російською імперією». Російською
Федерацію. Хоча, скоріше за все, по закінченню війни вже буде декілька утворень від колишньої РФІ. Все буде Україна. Ми переможемо. Також я згадала про наших домашніх улюбленців. Не забувайте про те, що вони у нас є, що ми несемо за них відповідальність. Наш пес харчується кормом, тому ми запаслися кормом на декілька місяців, взяли величезний мішок. Тому наш пес точно з голоду не попре. Тож не забувайте про них. Привіт вам від Дарсі усім. Пес-патрон тобі привіт від Дарса, ось він тобі передає. Каже Дарс, слава Україні, Україна переможе. Ю-у-у! Пока!